Найкраща робота – це хобі, за яке платять непогані гроші, сказав колись один з найбагатших людей Генрі Форд. Втім, далеко не всім людям вдається знайти ідеальну для себе роботу. Сьогодні ж ми познайомимо вас із черкащанкою, яка всі свої хобі все ж змогла перетворити в улюблену роботу. У мене у дитинстві були одразу три мрії. Я хотіла спочатку стати вчителькою молодших класів, потім хотіла стати ще ветеринаром, але я боялась дуже крові. Ще хотіла стати психологом, а вже в підлітковому віці вирішила стати художником. І, на щастя, майже всі мої мрії здійснилися. Якщо ще не визначилися зі своїм хобі, в першу чергу подумайте, що любите робити. Відштовхуючись від інтересів, виберете хобі і собі, як зробила наша героїня. Я малювала з дитинства, оскільки в мене така творча родина, тому в мене постійно були фарби. І моє перше хобі, мабуть, все-таки пов'язане з образотворчим мистецтвом. Також дуже любила займатися якимось рукоділлям, плести там з бісеру або в'язати. Насправді, я колись давно чула думку, що для того, щоб бути фахівцем в одній справі, постійно потрібно лише в цій справі працювати і не розпилятися на якісь інші. І з часом я зрозуміла, що це частково хибна думка, оскільки якщо ти навіть обрав одну сферу діяльності і працюєш лише в ній, ти звужуєш свій світогляд до якогось тунельного сприйняття. А коли ти розширюєш своє бачення, освоюєш, оволодіваєш новими вміннями, ти можеш їх використовувати для кращого пізнання своєї навіть роботи. Тому я постійно намагаюся якісь нові напрямки пробувати. І в мене професія художника, але вона мені дозволяє пробувати і боді-арт, і різні напрямки творчості руками, і народне мистецтво. Я зараз пробую себе як ілюстратор книжок. Вже майже закінчила, залишилось лише здати диплом, курси арт-терапевта. Тобто це психологія, пов'язана з мистецтвом. Тому здійснилася моя, мабуть, ще одна дитяча мрія. Спробувала себе Ольга і в ролі організатора подій у Черкасах, тож нині це навіть допомагає у співпраці з дітьми. Досвід організації фестивалів і зоозахист мені дуже допомагає в роботі з дітьми, адже я можу організувати їх і можу допомогти їм організувати їх навчальний процес або, наприклад, зробити їх виставку, їх книжку, їх презентацію. І для цього саме мені допомогли ті знання, які я здобула от саме в процесі створення зоофестивалів. Вишивка бісером, створення прикрас, декупаж, льки-мотанки та вовняна акварель – це все, що дівчина спробувала нещодавно. Проте зупинятися на досягнутому не збирається і навіть у вихідний день опанувала ще одне заняття. На минулих вихідних я робила спідницю. Це було дуже цікаво, адже останній раз я шила спідницю, здається, в 8-му чи в 9-му класі. І це була моя єдина спідниця в житті. І я згадала десь там на підкірку в мозку виринула ця інформація. Мені дуже захотілося, в мене була тканинка. І ось у мене на вихідних народилася спідниця. Як зізнається сама майстриня, їй не потрібна мотивація для нових захоплень. Достатньо надихнути і продемонструвати роботи інших у будь-якій сфері. Коли я бачу роботи інших художників, або на якійсь виставці, або знайомі мої щось роблять, або просто мої друзі мені покажуть якусь гарну картинку, ця картинка, вона надихає спробувати щось своє в такому ж напрямку, або просто вона надихне якимсь кольором, світлом, матеріалом чи технікою. І от якщо мене надихнула так, як тканина, от я її побачила і зрозуміла, що я хочу з нею щось зробити. А от для тих, хто ще сумнівається у власних силах і не змінює хобі, дівчина має декілька порад. Я можу порадити лише розширяти власні кордони. Ви просто здивуєтесь, наскільки ви багатогранні, якщо ви відпустите свої страхи, невпевненість, якісь рамки і обмеження, які вам задали там соціум чи ваше оточення. Просто відпустіть свою внутрішню дитину, дозвольте їй щось творити. Адже, згадайте, в дитинстві ми хотіли пробувати все, нас не було обмежень. Хочеш ліпити з глини? Ліпи. Хочеш малювати? Малюй, хочеш танцювати, танцюй. І неважливо, чи вмієш ти це робити, чи ні. От я бажаю згадати такий стан дитини і просто дозволити собі отримувати задоволення від життя.